чтоб ты не пришел, як не вся зійшов, я тебе чекала. Чекання нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Новий рік приніс для краян і нові випробування. Якщо погода в перші дні 2017-го була до закарпатців досить прихильна, то вже про наступні так не скажеш. 4 січня біля села Залужжя Мукачівського району утворилися довжелезні черги, а усе через вкрай засніжені дороги. Дякуємо «Автодору», дуже прекрасно, ми дуже раді. Сьогодні ми заправилися, гроші заплатили, все як має бути, їдемо, бачите, яка скорість шалена. Качева, звука чева до Києва, кожен неї буде знати, що значить січових стрільців зачіпати. Як бачимо, на трасі Київ-Чоп також утворився затор. Тут уже із вантажних автомобілів. Фури просто застрягають у снігові, а на допомогу приїхали вже МНСники. Поліцейські кажуть, якщо снігоочисні машини надалі так працюватимуть, довжелезних черг не уникнути. До того ж є великий ризик дорожньо-транспортних пригод. Схожа ситуація всюди. Водії скаржаться, їздити доводиться зі швидкістю не більше 10-15 км на годину. На центральних вулицях вже утворюються затори, і це далеко не година пік. Дороги не чищені, ні один транспортний засіб не виходить, нічого, ні трактор, нічого не видно. Дорога на Мукачево дуже погана. Як і в городі, так і за городом. Дороги не чистять, ніхто нічого не робить. Це машини роз'їздили, якби машини не їздили, був би такий сніг, що як на тротуарі. Бачите самі, що нічого ніде нічого не робиться. Там розчищають, хто де працює, там вони всі розчищають біля себе. А так не бачу ні техніки. Ну це, мабуть, сніговий колапс. Мой город за мной, и нету здесь преград. Сильный снегопад, но вперед я продвигаюсь, поднимаюсь выше и не удивляюсь, ведь мой город, он всегда со мной. Он в моей душе, летом и зимой. Такої зими, за словами дорожників, не було з 98-го року. Рух вантажного транспорту обмежили на трасах міжнародного та державного значення Київ-Чоп, Мукачево-Рогатин, Ужгород-Сабір та Хуз-Долина. Рятувальниками вже відбуксировано понад 24 великовагових автомобіля. Рух з сторони Львівської та Івано-Франківської областей обмежений. Великовагові автомобілі не пропускають. Та обмеження руху водіїв не зупиняє. Дорожники кажуть, проконтролювати кермувальників складно, через це і утворюється. Затори. Дійсно, ми були змушені у деяких випадках призупиняти рух великовагового транспорту, тому що, щоб не було на перевальних участках заторів, ви знаєте, якщо з'їдуться 2-3 фури, можуть зробити пробку, і тоді наша техніка не має можливості очищати сніг. Та попри всі намагання очистити автошляхи області, зробити це практично неможливо, кажуть дорожники. Техніки катастрофічно не вистачає. Та, що є, вже застаріла. Якщо б я сказав, що цієї техніки, яка є в наявності, вистачає, то я б говорив неправду. Ця техніка вже працює роки, їй більше 20-30 років. Самі розумієте, якщо техніка вже використала свій ресурс, і балансова вартість біля нуля і нижче. І як вона може працювати в такому режимі, коли потрібно працювати круглодобово. Лише за два дні негоди дорожники використали більше 170 тонн підсипних матеріалів та 40 тонн солі, тож запаси доводиться поповнювати. Як створюємо запаси на зиму? Беремо використання наших основних матеріалів за останні 5 років. П'ять років, ви самі знаєте, такої зими не було, і ми заготовили 3,5 тисячі тонн солі, яка на сьогоднішній день вже практично використана. Але облавтодор додатково закупив, і ми вже на сьогоднішній день отримали 10 вагонів, і ще на підході 4 вагони, 14 вагонів, і паралельно зразу йде закупка ще 14 вагонів. Більше 20 населених пунктів за метіль залишили без енергопостачання. Лінія електропередач пошкодила у 5 районах Закарпаття – Ужгородському, Великоберезнянському, Мукачівському, Свалявському та Воловецькому. У сніговому полоні опинились люди і в Хуському селі Вільшани. Тут 4 січня зійшло кілька лавин, які повністю перекрили дорогу Хуст-Колочава. Сніг зійшов з гір за лічені секунди та налякав місцевих не на жарт. Пів п'ятої години я прийшов із роботи, зайшов до хати,
зняв сапожки, зняв курточку, і в цей момент чути було такий маленький хлопок, і зразу стало темно. Все. Без шуму, без нічого, абсолютно зійшла лавина, закрила вікна. Шуму абсолютно ніякого не було. Одна з лавин дійшла до середини другого поверху, розповідає пан Богдан. Двері, на щастя, не заблокувало. На допомогу відразу прийшли сусіди. Усі гуртом почали розкидувати сніг. Рівно у 2000 році аналогічна така сама була лавина. Не знесло, в мене було повністю забор. Ну, зараз лише один прольот забору знищило, а в 2000 році знесло було повністю весь забор. Лише дякуючи забору воно утримало хату. Найбільша лавина принесла до 2000 кубів снігу і завалила автошлях суцільною 5-метровою стіною. Лавини зійшли ось тієї гори. Будинки тут стоять зовсім поруч зі схилами, тому від лавин тут фактично нема порятунку, адже тонни снігу, які падають зі швидкістю, можуть зруйнувати сільські хати вщент. На щастя, великої сили лавина не мала, то шкоди не наробила. Втім, через снігові завали відрізаним від світу опинився вільшанський будинок-інтернат. Заблокувало на дорозі кілька автівок. Саме головне, що ніхто не постраждав, тобто нема людських якихось людей, слава Богу, живі, які опинилися були між тими лавинами. Вони безпечно переночували ніч у дитбудинку. Протягом доби розчищали автошлях та відкрити проїзд дорогою обласного значення вдалося лише по обіді 5 січня. Як правило, лавина сходить в проміжках, там, де течуть потічки гірські, вниз, от там назбирається багато сніга, і воно потім сніг не витримує, сунеться по нижній поверхні і сувається на проїжджу частину, іменно в цих містах. Уже за кілька днів на Закарпатті вдарили сильні морози, стовпчики термометрів доходили до мінус 25. Та щойно морози відступили, хурделиці знову повернулись. Інтенсивний сніг, що посилився в обід п'ятниці, значно ускладнив рух автомобілів дорогами області. На різких підйомах, серпантинах і перевалах фури знову буксували. На дорогах чергові затори. На проблемних ділянках рух вже вкотре за кілька днів обмежили до покращення погодних умов. Тож, які ще сюрпризи принесе цьогорічна зима та чи впораються з ним Закарпаття, дізнаємось незабаром.